Навчання змінює життя. В цьому переконані керівники благодійного проєкту «Перша професія». Вони впроваджують програму професійного навчання для дітей з вадами розвитку. В інтернатах дівчат вчать шити, робити макіяж і куховарити, а хлопці – в основ теслярської справи і крою взуття. Більше – далі в сюжеті. Оля старанно застрочує шов на майбутній сумці. Вона в усьому приклад для молодшої сестрички Каті і гордість педагогів. На уроці їй навіть дозволяють посидіти за вчительським столом. Я спочатку змітала, потім прийшла на машинці. Це буде ручка для екосумки. Та успіхи в навчанні давалися дівчинці нелегко. Більш як півжиття вона провела в цих стінах. Кмитівська школа-інтернат для дітей особливих. Легкорозумова відсталість, плюс аутисти в нас є, і діти, які мають помірну розумову відсталість. Кожен шов для дівчат уже досягнення. Вони наполегливі. Такі уроки допомагають вихованкам розкритися і відчути себе корисними, кажуть вчителі. Головне, що вони біжать на цей гурток з задоволенням. Що вони щось пошиють і зразу батькам, а ми сьогодні те робили, а ми те робили. Уже косметички пошили, мама, ми пошили косметички. Ці заняття – частина благодійної програми «Перша професія». Такі гуртки наразі є в 14 інтернатах країни. Візажі, перукарські, ремонти пошив взуття, ремонти пошив одягу, столярна справа. Деякі діти, вони дійсно не можуть себе впорати, не знають, як готувати, не знають, як доглядати за собою правильно. Саме на це спрямована наша програма – допомогти їм соціалізуватися. Дуже подобається ходити, мені подобається малювати когось, щоб вивчити. І хочу далі, після закінчення школи, хочу стати майстром. Гурток «Візажу» – один з найуспішніших. Такий є тільки в житомирському інтернаті. Якщо чесно, перед першим заняттям я неймовірно хвилювалася. Коли я з ними познайомилась ближче, коли вже пройшло перше заняття, абсолютно весь страх пройшов. Наші дівчата, вони стали такі більш укриленими, в них набагато підвищилась самооцінка. Тому що вони стали впевненими. Погодьтеся, що це така навичка корисна для кожної жінки. Навіть якщо дівчата не стануть професійними візажистками чи швачками, здобуті знання колись таки стануть у пригоді, переконані педагоги. Цього року в Олі випускний. Святкову сукню вона шитиме власноруч. Тканину уже обрала. Урочисту червону. Поліна Спасенко, Сергій Ведмідь. Новини телеканал «Інтер».